Кореспонденти новин на першому зателефонували голові парламентського комітету з питань податкової та митної політики Ніні Южаніній, щоб отримати коментарі стосовно вимог автомобілістів. Ось що вона розповіла. Діюча система насправді застаріла і викликає дуже багато запитань. Тобто автомобіль по діючому законодавству більше 5 років, в принципі, розмитнити в Україні вартує дуже дорого. Тому нові зміни, які запропоновані в законопроекті, вони не дають можливість обчислити ставку акцизного податку відразу і прийняти рішення, чи варто придбавати такий автомобіль. Все, що напрацьовано, зараз зареєстровано в парламенті. Терміново треба розглядати ці законопроекти, тому що ситуація сьогоднішня на автошляхах в Києві викликає обурення всіх киян і всіх громадян, які користуються авто.